Хто винен у допінговому скандалі Бєсєдіна? За що відсторонили головного лікаря «Динамо»? Яку дискваліфікацію може отримати нападник «Динамо»? Усі подробиці далі у випуску. Після матчу Ліги Європи з Мальме Артем Бєсєдін не пройшов допінг-тест. УЄФА відсторонили Бєсєдіна від будь-якої футбольної діяльності на час розслідування. Допінг-проба А показала позитивний результат на заборонену речовину. 19 грудня 2019 року УЄФА «Динамо Київ» був офіційно проінформований про можливе порушення Артемом Бєсєдіним антидопінгових правил УЄФА. Зараз усі нюанси і обставини з'ясовуються. За інформацією «Футболхаб», гравець і «Динамо» відмовилися відкривати допінг-пробу «Б». Вона у 99% повторює пробу «А». Тобто, якщо ти не погоджуєшся з результатами аналізів, це вважається незгодою зі слідством. Такі дії зазвичай лише шкодять футболісту і можуть збільшити ймовірну дискваліфікацію. За нашою інформацією, «Динамо» не відкривало пробу «Б». Тобто, погодилося з тим, що гравець приймав заборонений препарат. Питання в тому, чи розумів Бєсєдін, що приймає. Мені складно щось сказати. Чому? Тому що і некоректно буде коментувати. Я знаю, 24 числа в УЄФА буде розглядатися його справа. Я сподіваюся, що Артем такий парень, що він не дозволяє і не дозволяв ніколи собі щось приймати. І в київському «Динамо» це вперше. За стільки років вперше такий випадок, я думаю, якийсь форс-мажор може бути. Тоді як препарат опинився у організмі футболіста? За нашою інформацією, нападник не визнає своєї провини. Тоді хто винен? Як тільки стало відомо про позитивну пробу А, пішли чутки, що «Динамо» відсторонило свого головного лікаря – Леоніда Миронова. Отже, він теж підозрюється? Ми запитали у президента «Динамо». Ну, смотрите, я ще раз говорю, давайте ми дождемося офіційного розслідування, тоді будемо говорити на цю тему. Поки він відсторонений до вияснення обстоятельств. Навіть якщо гравець зможе довести, що він несвідомо приймав препарат, а, скажімо, з ймовірної провини лікаря, то це не знімає відповідальності зі спортсмена. У антидопінгових правилах написано: обов'язком кожного спортсмена є забезпечення того, щоб жодна із заборонених речовин не потрапила до його організму. Спортсмен несе відповідальність за будь-яку заборонену речовину, її метаболіт чи маркер, виявлені в будь-якій пробі, відібрані у нього. Таким чином, не обов'язково, щоб намір, провина, необачність чи знання про вживання забороненої речовини зі сторони спортсмена були продемонстровані, щоб встановити порушення антидопінгових правил. Якщо Бєсєдін доведе, що несвідомо приймав препарат, слідство може пом'якшити вирок. Теоретично це як мінімум зменшення санкцій. З моїм розумінням це 100%, тому що рішення все рівно за компетентними органами. Але з точки зору логіки юридичної, то якщо винні в цьому декілька осіб, то в даному випадку, то ступінь вини в будь-якому випадку футболіста менше. Тобто тут вже немає умислу. За умисел дається максимум. Дискваліфікації навряд чи можна буде уникнути. Питання лише в тому, яким буде цей термін. Термін санкції відсторонення від спорту залежить від черговості порушення. Якщо це перше порушення, то санкція може бути від попередження до 4 років. Це залежить від того, якщо це аналіз лабораторний, від того, яка саме заборонена речовина була знайдена. І від комплекту тих пояснень і документів, які надасть сторона. За цими усіма даними можна зрозуміти. «Динамо», як і Бєсєдін, погоджується з пробою А і співпрацює зі слідством. Швидше за все підозрює у форс-мажорі головного лікаря і сподівається на максимально позитивний результат для гравця. Не дивлячись на те, що Бєсєдін не був з командою на зборах, у Києві на нього розраховують. Бєсєдіна контракт до літа, чи буде він продовжений? Не зважаючи. Бєсєдіна контракт ще 4 роки, він продлив контракт, тому я сподіваюся, що він вскорі встане в строй і нам поможе. В українському футболі допінгових скандалів вистачає. Найбільш нафталіновий приклад – Сергій Нагорняк. Допінг виявили на матчі збірних – Хорватії проти України. Заборонений препарат приймав за рекомендацією лікаря. Вердикт – 2 роки дискваліфікації. Після допінгового скандалу пограв за «Шахтар», кілька середняків УПЛ та навіть у Китаї.
Приклад свіжіший і більш сумний – Олександр Рибка. Він зробив неможливе – посадив п'ятого на лаву запасних. Але сталася особиста трагедія – знайшли заборонену речовину в організмі. Рибка лікарів не звинувачував, сказав, що препарат порадила дружина для того, аби схуднути. УЄФА сімейну медицину не оцінила – 2 роки дискваліфікації. Далі повернення у «Динамо», відчутний спад, Туреччина та Азербайджан. Куди менше покарання можна отримати, якщо ти бразилець. І бразилець дуже дорогий. Фреда спіймали на допінгу у 2015-му, після одного з матчів Кубку Америки за збірну Бразилії. До остаточного рішення півзахисник Шахтаря ще півроку грав без будь-яких обмежень. Фреду прогнозували 2-річне покарання. По факту – смішні півроку. Новий контракт із Шахтарем, а потім трансфер у Манчестер Юнайтед за 59 мільйонів євро. Шахтар – рекордсмен за кількістю скандалів, пов'язаних із допінгом. Останнім вляпався екс-капітан Даріо Серна. Його історія досі оповита туманом. Серна конкретно нічого не розповідав, просто пояснював, що не винен. Історії про важкий період і як його героїчно пройшов. Ніякої конкретики. Подібні розмови УЄФА не вразили. 17 місяців дискваліфікації. Капітан пішов із Шахтаря, трохи пограв у Кальярі, а зараз повернувся у рідну команду. Напиши в коментарях, як, на твою думку, завершиться ця справа. Якщо тобі сподобалось це відео, постав лайк і обов'язково підпишись на Футбол Хаб.